Нічні перегони. Опівночі патрульні переслідували підозрілу автівку. Водій іномарки їхав із численними порушеннями і наражав на небезпеку інших учасників дорожнього руху. Наздогнали порушника на проспекті Курському, але той зупинятись відмовився і кинувся навтюки. На швидкості не впорався із керуванням і влетів у кювет. Але й на цьому карколомна нічна гонитва не скінчилася. Водій намагався тікати полем. Там автівку і затримали поліціянти. Двері відкривай! Кермувальник виявився на підпитку. Експертиза показала, що показник алкоголю у його крові перевищує норму в 9 разів.